Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини за перебріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Аліна Кабаєва, російська гімнастка, який приписують роман з путіним, вразила мережу своєю розпухшою зовнішністю. Вона вирушила до Білорусі і розхвилювала головного тренера команди Білорусі з художньої гімнастики Ірину Липарську. Коханка Путіна для виходу на публіку обрала білосніжний костюм. Помітно, Кабаєва любить дорогі наряди, не соромиться з'являтися перед. Камерами в одязі від відомих брендів. На турнірі Кабаєва з'явилася в молочно-білому жакеті від італійського бренду Фабіана Філіппі за тисячу євро і доповнила образ золотими прикрасами. Щоправда, зараз цей жакет продається зі знижкою. Його можна купити за 640 євро. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Однак мережа буквально вибухнула не на лук Кабаєвої. Коментатори помітили, що гімнастка сильно розпухла. У неї роздуло щоки, а лоб став опуклим. Користувачі соцмереж вважають, що коханка Путіна стала мати такий вигляд через невдалі пластичні операції. Більше того, навіть жартують, що Кабаєва стала клоном свого коханця Путіна. Гімнастка несподівано стала дуже схожою на нього, Нібито їх оперував один і той же хірург. Користувачі мережі поділили своєю думкою та почали жартувати. Так це Путін в спідниці із макіяжем. Щось вона не схожа на себе один ботокс. Чому обличчя спухло? Глід на користь не пішов. Путін грошей на горілку пошкодував. Господи, ну і страшна не обличчя, а гума з очима. Жах, стала жахлива раніше у мережі припускали, що колишня гімнастка Кабаєва може бути не коханкою Путіна, а таємною дружиною. Гімнастка сама спровокувала такі чутки, з'явившись на публіці з обручкою. Крім цього, журналісти з'ясували, де і як живе Кабаєва. Гімнастку і її дітей поселили поруч з Путіним. Нині гімнастка активно намагається збільшити свою впливовість, а тому витрачає мільйони на свою розкрутку. Стало відомо, що зараз вона керує власною академією гімнастики Небесна Грація. На цьому я з вами про Ще Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.